сьогодні до нас в студії завітала активіст, волонтер громадської організації «Молодь за мир» Ольга Макар. Добрий ранок, Олю. Раді вас вітати у нас в студії. Як настрій? Прекрасно. Спочатку ми б хотіли показати сюжет про вашу діяльність, так? Давайте ми знаємо, що у вас дуже багато різних напрямків, які ви займаєтесь саме в волонтерстві. І один із них підготувала наша і кореспондент Яна Проценко. І пропоную розпочати з цього сюжету, а далі ми вже будемо обговорювати. Давайте подивимось. Ми збираємося уже 10 років. 10 років допомагаємо бездомним. Збираємося кожен вівторок ввечері, стабільно в один і той же час. Готуємо тут на кухні їжу, більше 200 бутербродів, і потім їдемо на різні точки, де на нас чекають наші бездомні. Кожного вівторка сюди приходить приблизно 30 людей. Це зазвичай студенти або ті, хто тільки почав працювати. Вони приходять в свій вільний час як волонтери для того, щоб зробити щось для інших. І потім йдуть на вулиці роздавати цю їжу. Вівторок ми готуємо 220-240 бутербродів і всі роздаємо. Ми щоразу їздимо в один і той же час, той же день, на ті ж самі місця, тому що до нас приходять більш-менш ті самі люди, з якими ми таким чином можемо встановити якісь особисті зв'язки. Ми можемо з ними спілкуватися, більшість з них ми знаємо. Частина, звичайно, ті, які нові кожного разу, але більшість ті, кого ми добре знаємо. Тому, так сказати, в цьому є такий особливий смисл. Ну, вермішель даю, будь-які даю. Чай даю. Ну, ви довольні. Ну, звісно, що. Після перегляду такого сюжету. А стільки студентів, наскільки молодці. Ви також почали займатися волонтерством, ще будучи студенткою, правильно? Да, я була на першому курсі, це було аж 10 років тому. Ну, я дуже рада, що це сталося зі мною в моєму житті, тому що це якась, скажімо так, основа, яка після цього все навколо цього вибудувалось. До нас справді зараз приходить все більше і більше людей, тому що людям хочеться зробити щось корисне, що дає відчуття якогось сенсу, що ти комусь потрібен. Ти відразу бачиш результат. Чи люди з старшого покоління також приходять? У нас є різні групи, але та, якою я займаюся, і така найбільш активна – це студенти. Це скільки всього людей допомагають отак людям, взагалі приходять студентів? Ну, більше 100 точно. Дуже круто. А скільки молодці? Тут фінальний кадр, чоловік з надією в очах, бачили ця іскра? Дають бутерброди, дають чай. І він, напевно, приходить сюди часто. Тобто це, можливо, єдина точка, де можна похарчуватись. А крім цього проєкту «Без хатків», які у вас ще основні напрямки волонтерства? По-перше, з того, що ми бачили, половина людей, які до нас приходять, навіть не бездомні, а пенсіонери, літні люди. Потім ми займаємося з дітьми, проводимо такі школи миру, і ми відвідуємо літніх людей в будинках престарілих і допомагаємо ромам. Що як це? Пенсіонери приходять? Дуже багато, тому що вони не мають, думаю, це знайома для багатьох ситуація, не мають часто грошей навіть на те, щоб нормально похарчуватися. Тобто пенсіонерам просто не вистачає на їжу, насправді, так? Це страшно, да. Це дуже страшно. Є багато людей, мене це дуже вражає, які от в 21 столітті в нашому цивілізованому світі живуть з таким постійним відчуттям голоду. І це якраз люди старшого віку дуже часто. Скажіть, будь ласка, як вони дізнаються, де саме? Куди приходити, так? Чи у вас є конкретне місце, конкретна дата? Конкретне місце, конкретний час. Ми завжди постійно є, вони знають, щоб не було свято, канікули, вихідні. Ми є завжди, і через це вони й приходять. Тобто там 10 років ми ходимо в одне і те ж місце. Вони розказують, запрошують своїх друзів, знайомих. Скажіть, будь ласка, от багато людей в магазинах бачать, що пенсіонерам не вистачає грошей на харчування, тобто вони хочуть допомогти. Як звернутися, як зв'язатись з вами, тобто, щоб знову ж таки перерахувати якісь кошти, чи, принести продукти? Чи запропонувати тим людям допомогу, то яким чином, насправді, так? Нас можна знайти... Або як самому, знову ж таки, в тому самому магазині, я от захотів... Запропонувати допомогу, так? Як зробити, тобто, щоб не образити, бо це ж також... Тобто, купити вам хліба,
от великий меценат Юрій, купити вам їсти. Ну, знову ж таки, ну, ви, я жартую, якщо, але... Тобто... Якщо Юрій хоче комусь допомогти, по-перше, ви часто можете бачити людей, які, наприклад, просять милостиню, да, в Ні, ну, я завжди Києві. Даю. Да, потім, ну, я думаю, в своєму ж будинку, в своєму під'їзді дуже часто можна знайти таких людей старшого віку. Більшість з них живе дуже бідно, на жаль. І, ви знаєте, от ситуація от, стосовно от, оцих пожертв є... У мене біля будинку «Київхліб», і там діє соціальна, як соціальний пакет хліба. І я прийшов в магазин, переді мною стоїть ну, старший дядько, і дає 10 гривень там, чи 20 гривень, йому витягують пакет молока, і витягують хліб, батон. І в нього розривається пакет, пояснюю, розривається пакет, я беру це молоко, і кажу, дайте ще другий пакет. Ну, якби він попросив, йому б не дали пакет. Я сказав, дайте пакет. Йому дають другий пакет, я ставлю молоко і ставлю хліб. Але хліб, ну, тобто, щоб ви розуміли, наскільки твердий, ну, я поставив хліб, цей дядько подякував і вийшов. Ну, тобто, без всяких скандалів і так далі. Я прошу, дайте, будь ласка, мені хліб. Я беру хліб, у мене м'який хліб. Я кажу, хвилиночку, а що, чому? А це соціальний, він скоро черствіє. От відношення от саме людей. Ну, тобто сама якість, правильно? Ні. У нас, ми, наприклад, дуже часто з бездомними просто ходимо в лікарню для того, щоб їх прийняли. Або навіть а якщо з цими вони самі йдуть, їх можуть не прийняти. Да. Пішов звідси. І потім, ну, дуже часто є таке ставлення, що якщо ця людина бідна, то їй підходить будь-що, все найгірше, не знаю, що повалялось на підлозі, можна дати, вона має бути задоволена. Страшно, задоволена. Друзі, це а дуже є якась страшно. Можливість надати, можливо, гігієнічні якісь допомогу, ну, тобто, щоб, якщо ви кажете, до лікарні не завжди приймають. Я думаю, по очевидним причинам, да, візуальним. То, може, якось ви якісь санітарно-гігієнічні допомагаєте також? Ну, зараз нас немає цього. Ми хочемо цього року відкрити центр для бездомних, де будуть різні послуги. Не знаю, працюємо над цим. Ну, поки що в Києві загалом дуже така печальна ситуація. Кажуть, що є більше 10 тисяч бездомних, і в нас є одне єдине місце, де можна переночувати на 100 місць. Немає жодного центру, де були б якось централізовано надані послуги, там душ, наприклад, оці всі гігієнічні штуки, це величезна проблема. І зима, мороз, зараз, наприклад, пунктів обігріву немає, вони вже закриті. Тобто з боку міста ну, немає практично метро, нічого. Метро фактично, от, так? От виходиш з метро і, ну, я не знаю, можливо, ви бачили, бо в мене постійно от, якось натрапляю на таких людей, от, виходжу на Лісовій. І в куточку і літні, і молоді люди, тобто накриті в куточку. І я б не сказав, тобто, що зима, вони ось. На підпитку і там далі якісь алкоголіки. Просто люди не мають немає, де жити. Де. Тобто, якщо я бачу таку ситуацію, до кого мені звертатись насамперед? Ну, у мене було кілька випадків, що я підходив, міряв пульс. Ви, ну, немає до кого звернутися. Ви можете спитати в людини, чи можна їй чимось допомогти, якщо їй там погано, викликати швидку, але, ну, якоїсь чарівної кнопки, щоб Немає. А у вас є ще такий проект, як опіка на відстані. Що це означає і взагалі як він з'явився в Україні і що це взагалі таке? Ну, є опіка для літніх людей і є для дітей. Для літніх людей ми ходимо в будинки престарілих і ну, дуже часто там теж багато проблем, пов'язаних з фінансами, не знаю, не вистачає грошей на ліки, наприклад. І ви можете зареєструватися, і вам якби оформлюється така віртуальна опіка над певною літньою людиною, і протягом там кожного місяця ви пересилаєте якусь суму грошей, ми витрачаємо на конкретно цю людину. І присилаємо там звіти, фотографії, розказуємо, як це відбувається. Ви знаєте, от ваша розповідь з кожним разом мене все більше розчулює, і сльози перестають котитися. Це дуже страшно, друзі, це реально страшно. Ми живемо у 21 столітті, і ви зараз говорите, що більшість людей страдають від голоду, і це правда. Це добре, що є саме ви. Добре, що от, є люди, ваші колеги. Але от, на що дивиться от керівництво, влада? Ви якось звертаєтеся до керівників, до місцевого самоврядування, не знаю? Ну, я би сказала, що вони не розуміють масштабу проблеми бездомних. Ну, звісно. Тому що, ну, звісно, вони не звертають уваги.
їм здається, що все якби вирішено, що все працює. І, ну, наприклад, не знаю, відкриваються пункти обігріву, але бездомні про це не знають, тому що список пунктів обігріву на сайті там КМДА. Бездомних немає інтернету, сайті, вони не розуміють, як туди потрапити. І як виходить, як інформувати в таких моментах? Ну, от ми роздруковуємо, ходимо, розказуємо, показуємо там всім ці списки пунктів обігріву, але ну, потрібна якась більша співпраця. А скажіть, от про співпрацю, це ж міжнародна організація «Молодь за мир» взагалі є, тобто ви в 35 країнах, так, світу? Так, так. Ви якось взаємодієте між собою з цими іншими організаціями? Ну, ми постійно спілкуємось, зустрічаємось, є якийсь обмін досвідом. Ну, кажуть, наприклад, що в інших європейських містах влада ще гірше ставиться до бездомних, часто, як би це дивно не звучало, часто заважає навіть щось робити для них, не знаю, виганяють з центрів міст і так далі. Ну, є така тенденція, що ми не захищаємо бідних, а захищаємося від бідних, від слабкості, від старості. Добре, добре. Скажіть, будь ласка, де шукати спільноту, де шукати інформацію? Тобто, наприклад, ми хочемо допомогти. Є люди, які хочуть допомогти. А є люди, які хочуть отримати цю допомогу. Так. Де отримати допомогу? Ну, тобто, де отримати інформацію? Так. І де отримати інформацію про те, людей, кому дати потрібно допомогти допомогу? Людям. Ну, Фейсбук, там, Контакт, ні, от, не знаю, Інстаграм і так далі. «Молодь за мир», ну, можна знайти через Google, це для тих, сайти для тих, наші, хто схоче. Хто хоче допомогти, вони на Фейсбуці, на сторінці заходять в групу «Молодь за мир», і там є пости, я так зрозуміла, які розповідають, куди можна звернутися. Можна відразу писати, можу сказати свій номер телефону, я не проти, щоб мені телефонували 063-746-5950. Якщо будь-хто хоче приєднатися, щось дізнатися. Я думаю, що варто наголосити ще раз ваш номер телефону. Ще раз 063-746-5950. І можна пару слів, щоб мотивувати інших робити це. Ви кажете, 10 років цим займаєтеся і дуже задоволені, і не шкодуєте про те, що почали цим займатися. Що саме, які ви для себе, що ви відчуваєте, можливо, чому б ви радили людям робити добро? Отак. По-перше, це весело, класно, якось радісно, не знаю, я завжди чекаю зустрічі з людьми, тому що, ну, ми спілкуємося, в нас є якісь теплі стосунки, це мене дуже підтримує, вони дуже допомагають мені в моєму житті теж. Потім ти зустрічаєш безліч людей, які допомагають іншим разом з тобою, ви стаєте друзями, в тебе з'являється ця велика сім'я, це, ну, дуже теж якось підтримує в житті, завжди добре мати теж, не знаю, якийсь орієнтир. І, ну, я думаю, що всі насправді хочуть робити щось важливе, корисне, якось змінювати світ. Це так чудово, конкретно. Просто, що є такі люди, які дійсно горять цим, скажімо так, які дійсно відчувають, що вони несуть сенс в це життя, тому що вони дійсно допомагають іншим. І насправді це сумна тема, але вона перестає бути сумною, коли ми знаємо, що є ці люди, які хочуть допомогти. Так, насправді. Які роблять добро саме зараз. Хочемо нагадати, що в нас в студії сьогодні була Ольга Макар, волонтерка, активістка громадської організації «Молодь за мир». Друзі, якщо ви маєте бажання допомогти безхатькам їжею, речами, фінансово, тому знаходьте, будь ласка, сторінку Ольги Макар «Молодь за мир», зв'язуйтесь і давайте робимо цей мир, світ краще. Разом. Дякуємо вам за те, тому що ви робите. Світ саме будується на таких людях, як пані Оля. Олю, насправді бажаємо дійсно успіху, щоб ми менше бачили цих бездомних людей в метро, щоб вони дійсно не мали. Адже хвилиночку, але хвилиночку. Світ починається з кожного з нас. Ось. Ідеально, точно. Тому, якщо ти хочеш прибрати сміття, тому ти виходиш, прибираєш сміття. Якщо ти хочеш нагодувати, ти йдеш і годуєш. Якщо ти хочеш забрати тваринку з вулиці, ти забираєш. Але не треба тикати, що це хтось повинен зробити. Я просто дуже вдячна за цю мотивацію. Я дуже вдячна, що ми з вами поспілкувалися. І ви нас так от дійсно змотивували і розповіли навіть тим змотивованим людям, які не знали, як це можна організувати, зробити. Я думаю, тепер це набагато легше, і ми знаємо просто, куди звертатись, до кого, і де шукати інформацію. Пані Олі, спасибі. Спасибі. Дякуємо.